16 березня 1963 року. Це видатна дата в історії бренду Mazda. В цей день конвеєр у Хіросимі зупинився. І причиною тому не була несправність. За 18 років до події, про яку йдеться, на Хіросіму було скинуто атомну бомбу. Місто перетворилося на руїни. Сотні тисяч людей більше ніколи не побачили сонячного світла. А ті, що вижили, мали відновити життя з попелу. У буквальному сенсі. І вони це зробили. Завод відновив роботу за лічені місяці. А перша повоєнна Mazda зійшла з конвеєру через 3 роки після атомного бомбардування. На початку 60-х обсяги випуску вимірювались шестизначними цифрами. Рівно 56 років тому лічильник конвеєра впритул підійшов до круглої відмітки, зупинився на мить і... Перший мільйон ми подолали разом з найпопулярнішим кейкаром того часу – Керол. Потім буде ще багато ювілеїв, але цей – особливий. Зараз ця машина золотистого кольору прикрашає музей марки в Хіросімі.